Сасун Тармазян із дружиною та трьома дітьми втекли з Вірменії до Нідерландів, побоюючись політичних переслідувань. Сім'я прожила в Нідерландах 9 років, і суд надав їм статус біженців, але уряд країни скасував його. Вже місяць церква Бетель самотужки захищає родину, яка перебуває в приміщенні храму від депортації. Пастори з усієї країни цілодобово читають проповіді, бо під час служби поліція не має права зайти до церкви. До акції приєдналися сотні добровольців, ставши на захист дітей, яким на батьківщині загрожує смертельна небезпека. Людське життя безцінне.